Ти ковбаса їсти? Втім, не ковбасою єдиною, каже пан Володимир. Дав ще любить м'ясисті кісточки. Можна, далі. І так само він і закриває. У нього тут є своє крісло, фотоальбом у соцмережах та своя подружка. Твоя Сюля, да? Мені ж її не можна, да? Трогати не можна. А ще шолом та гранатомет. Дахові подарували аксесуари військові. Спочатку каску, потім гранатомет. Бо ж саме автівки для військових тут повертають до життя. Він варить, рихтує, що потрібно поварить, порихтувати. Володя фарбує, телефонував, потрібно автомобіль, там знайшли автомобіль, або люди просто приганяють автомобіль, щоб ми пофарбували. Кількість таких машин не рахують, говорить Юрій Лищенко. Він самотужки придбав кілька. Саме спочатку їм от передали два цих буса, це один купив я, а це другий купив Кузубенко Олександр, мій товариш. От. Ми їм передали ці два буса, пофарбували їх. На передовій їх вже охрестили дафмобілями. Він часто, коли переганяли, виганяли машину з камери, він залазив сам, сідав там на пасажирське сидіння, потім його почали садовити на водійське, фотографувати. І даф у цій справі задніх не пасе, говорить його господар пан Володимир, бо в цій роботі є те, що пес дуже любить. Контролювати процес. А вони люблять його, каже Микола Малігонов, бо ДАФ надихає усіх. Ми чітко зрозуміли, що дуже важливо для наших сил оборони України мати мобільність на полі бою. В зв'язку з цим було прийнято рішення про те, що необхідно їм постачати повноприводні автомобілі, якими вони змогли б легко пересуватися по бездоріжжю. І в певний момент я познайомився із неймовірним українцем, але в тілі собаки. Це той пес, котрий надихає кожного дня робить щось нове, оскільки в його очах видно, що він все розуміє, не все може сказати. Чоловік додає, пес теж відчуває, що відбувається. Певні автомобілі він не приймав одразу, і навіть були такі моменти, що ми думали, може це авто не варто відправляти. Фото з ДАФу майстри відправляють військовим. Були під Херсоном, то хлопці потім відписалися після цих фотків, каже, москалі, каже, з Херсона втікли. І тепер збирають кошти на нові дафмобілі, бо потреби нині чималенькі. Тетяна Рева, Олег Куриш, Суспільне новини, Черкаси.